Виходив темну нічку на землю Миколай. Через поле, через гай, де мені то не ховай. Біль добинці він несе в гостинці. Після того Миколая я дарувачка чекаю, не столю сінички, очки, про які він знати хоче. Святого Миколая дуже тут добре має. Він за мною дідок, він пісняв і дочок. Маю у своїй тобинці на приємній гостинці. Знаю, діти, Миколай добрих вчених поважає. Він дарунок укладає, то не сухо, то морізку під подушкою ланає. Подушку я загляну, рано вранці посміхнусь. Подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, та молю я не про те, щоб бігти тато і маму, нехай рідний край цвіте. Я ляльок багато маю, але прошу, Миколаю, щоб приніс мені новеньку, кучеряву та гарненьку. Льонок намалюю, десь я твою адресу не тішлю я, хай зоряний.